Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з маком. Називається такий пиріг розбірник, бо він складається з маленьких булочок з маком. Готувати буду зі свого улюбленого дріжджового тіста універсального. Нам потрібно борошно, вода, олія, дріжджі, цукор і дрібка солі. В невеличку миску додаємо 2 столові ложки борошна із загальної кількості, додаємо 1 столову ложку цукру, додаємо дріжджі, я використовую живі, також можна використовувати сухі. Додаю трошки водички із загальної кількості. Має вийти ось така маса, яка схожа на густу сметану. Залишаємо її на 10 чи 15 хвилин. Маса гарно підійшла, це означає, що дріжджі у нас добре працюють. У великій ємкості замішуємо тісто, виливаємо воду, яка в нас залишилась з загальної кількості, всипаємо цукор, додаємо опару, дрібку солі я одразу додала до цукру. Перемішуємо усе ложкою і додаємо просіяне борошно. Я додаю половину, перемішую, потім додам ще половину борошна. Додаю другу частину борошна, вливаю олію соняшникову без запаху і все вимішую. Таке тісто можна вимішувати як у мисці, так і на поверхні чи дошці. Має вийти м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Тісто викладаю у миску, яку я змазала рослинною олією. Накриваю харчовою плівкою, роблю невеличке віконце у плівці, щоб наше тісто дихало. І залишаю у теплому місці приблизно на 1 годину. Тим часом, поки тісто підіймається, приготуємо макову начинку. Я мак помільчила за допомогою блендеру. Він дуже-дуже дрібненький. Додаю до маку молоко, додаю цукор та ванільний цукор і додаю манну крупу. Саме вона буде робити нашу начинку густою і ніжною. На середньому вогні нам треба довести масу до кипіння, потім зменшити вогонь і варити до повного загустіння маси. Маса вже потрошку закипає та густіє. Як тільки маса стала густою, знімаю її з плити і одразу додаю вершкове масло, щоб воно повністю розійшлося. Добре все розмішую. І додаю родзинки. Родзинки я просто гарно промила і трошки подрібнила. Коли ви додаєте родзинки у макову начинку чи у якусь яблучну начинку, ніколи їх не треба замочувати, бо вони будуть вбирати в себе лишню вологу, яка буде виділятися. Наше тісто гарненько підійшло. Далі я буду працювати на силіконовому коврику і будемо робити булочки. Тісто я розкачую у прямокутник, товщина приблизно 5 мм. Викладаю по всій поверхні макову начинку і добре її розподіляю по всьому тісту. Обов'язково треба почекати, щоб макова начинка повністю охолола, а тільки потім наносити її на тісто. Скручуємо наше тісто у рулетик. Я заздалегідь підготувала форму для випікання, будемо випікати у круглій формі, також можна брати і прямокутну, яка у вас є. І за допомогою шпателя або ножа розрізаємо наш рулет на булочки. Начинки у нас дуже багато, тому дуже обережно викладаємо булочки у форму для випікання. В звичайних рулетах макова начинка пропорційна товщині тіста, тобі ж у рулеті товщина тіста така сама, як товщина макової начинки. А у цьому рецепті макової начинки набагато більше, ніж тіста. Саме тому трошки важко формувати булочки, але вони у нас вийдуть дуже смачними і дуже пухкими. Я виклала усі булочки в форму для випікання, накриваю харчовою плівкою та залишаю на 20 хвилин. Через 20 хвилин тісто вже дуже добре підійнялося. Змащую я булочки взбитим яйцем. Випікаємо булочки у заздалегідь розігрітій духовці при 180 градусів, приблизно 25-30 хвилин.
Час випікання залежить від вашої духовки. Я щойно дістала пиріг з духовки. Ось так він виглядає, гарненький, такий рум'яненький, і поки він гарячий, я змащую його абрикосовим варенням. По-перше, варення буде доповнювати пиріг за смаком, а також пиріг буде дуже гарно блистіти. Бачите, дуже видно, як пар виходить ще з пирога. Далі нам треба почекати, поки пиріг-розбірник повністю охолоне. Потім обережно знімаємо форму для випікання, ви тільки подивіться, який він гарний та апетитний. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати. І, звісно, покажу, який пиріг у нас всередині вийшов. Дуже пухке, м'яке тісто, дуже багато макової начинки. Ви тільки подивіться, яке гарне тісто у нас вийшло. Пиріг вийшов дуже м'який, пухкий, дуже багато макової начинки, дуже смачний. Також можна ще додати горіхи за смаком.